костьолі Святого Йосипа відбувся концерт органної музики. В Плобасейні Водолії відбулось новорічне тренування дітей, які займаються акватлоном. Добрий ранок, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. У Миколаївському костьолі Святого Йосипа відбувся різдвяний концерт органної музики. Миколаївець Андрій Шульга відвідав концерт разом із своєю родиною, дружиною Тетяною та сином Тимофієм. Чоловік говорить, прийшли з сім'єю на концерт, аби син почув гру на органі. Услышати вживу орган. Почути наживо орган. Твори тут прозвучали Баха, кілька творів українських композиторів. Отримали масу задоволення. Тетяна Шульга говорить, відвідували костел Святого Йосипа раніше, але майже не чули органної музики. Орган, мені здається, він ось своїми вібраціями, фактично лікує головний біль. Я прийшла сюди з головним болем, уже його немає, і сприймаєш зовсім по-іншому. Ось так прям мурашки йдуть. Це дуже цікаво, незрозуміло, якась така, я не знаю, загадкова сила в цьому є. Концерт присвячений католицькому Різдву. Відвідувачі послухали композиції «Різдвяна токата» от Марамахи, «Різдво Господнє» Олів'є Месіана, композиції Йоганна Себастьяна Баха та інші різдвяні твори. Олександр Гриць, Сергій Кропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Ялинка під водою та Дід Мороз – аквалангіст. В Плобасейні Водолеї відбулось новорічне тренування дітей, які займаються акватлоном. Акватлоном тут займається понад 30 дітей. Сьогодні вони змагалися в естафеті з плавання, провели конкурси під водою та дайвінг з застосуванням кисневого балону. По-особливому прикрашаємо це тренування. Воно зі свого боку як звичайне тренування, але з якимись доповненнями, з якимись елементами. Наприклад, під водою знаходиться ялинка. У дітей буде завдання провести зірвати з ялинки іграшку, донирнути, обвести її. В принципі, як зазвичай, але з доповненнями. Після сухої розминки та вправ на воді, діти, поділені на групи, змагаються на швидкість у різних стилях плавання. Тренер кидає на дно кульки, які акватлоністи мають відшукати та підняти на поверхню. З екіпіровки в дітей лише маска та ласти. З-під води з'являється Дід Мороз. По черзі він бере дітей, видає їм трубку, під'єднану до балону з киснем, і разом вони занурюються на глибину 4 метри до ялинки. Ми пливли до ялинки, біля неї фотографувалися. Я дивився, яка ялинка красива. Я вперше бачив ялинку під водою, особливо з гірляндою. Ні, не складно, просто потрібно вміти затримувати дихання і контролювати рівень у вухах. Якщо занадто глибоко зайти, то вуха можуть луснути. Вперше тримала її. Занирнула. Я не знала те, що треба було натиснути на кнопку і дихати з неї. Я занирнула, дихала просто з собою і встигла. Мене сфотографували і я встигла. А так складно було. Акватлон – це боротьба під водою, а саме поєдинок двох спортсменів, які перебувають у воді. З метою заволодіти стрічкою суперника, закріплену на його щиколоці. Сьогодні діти не боролися. В кінці тренування найспритніші та активні отримали від тренерів подарунки. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин завершено. Наступний випуск о 13:30. Я передаю слово Світлані Вовк та Денису Бобкову. Побачимось.